У Первомайську чергове вбивство. Цього разу правоохоронці швидко знайшли вбивцю. А сталася трагедія саме в цих хащах на березі Південного Бугу. Місцина під мостом – непролазні хащі, поросла очеретом та високою травою. Саме тут, в ніч на 13 серпня, сталося вбивство військовослужбовця, 20-річного жителя Миколаєва. Тіло вбитого виявили дітлахи, які прогулювалися берегом. Вони і зателефонували в поліцію. Оперативники швидко відреагували на заяву і уже ввечері було встановлено особу злочинця. Менш ніж за добу працівники карного розшуку Первомайського відділу поліції за сприянням і з колегами управління карного розшуку ГУНП в Миколаївській області встановили особу правопорушника. Ним виявився товариш по службі нашого загиблого. Правопорушника було встановлено, затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, Передбаченого статтею 115 частина 1 – це умисне вбивство. Наразі правопорушнику обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Як з'ясувалося, увечері 12 серпня обидва молодики після служби вирішили відпочити. Спустилися до річки, де випили оковитої. Далі виникла сварка, яка переросла у бійку. Закінчилося все різаниною, в результаті якої один з молодиків загинув на місці. Його вбивця, аби замести сліди, скинув тіло у річку. А сам поїхав додому, де його і затримали співробітники управління карного розшуку обласного главку поліції. Президент України Володимир Зеленський звільнив В'ячеслава Боня від виконання обов'язків голови Миколаївської облдержадміністрації. Відповідний указ вже з'явився на офіційному порталі. Хто займе вакантну посаду, наразі невідомо. В'ячеслав Бонь поки що залишається першим віце-губернатором, хоча заявляв, що працювати з новою владою не хоче. Та й сам Володимир Зеленський під час свого візиту до Миколаєва попросив чиновника звільнитися за власним бажанням. Також без керівників залишилися 2 районні адміністрації. Президента звільнено очільника Первомайщини Володимира Вовка та голову Снігурівської РДА Інну Бойко. Кадрові зміни очікують, вочевидь, міську владу. Олександр Сінкевич відреагував на низку скандалів, пов'язаних з департаментом архітектури. Останньою краплею стала інформація щодо появи на проспекті Богоявленському торгового павільйону, погодженого чиновниками. Тепер контролюючі інстанції шукають законні шляхи прибрати кіоски, а міський голова дав часу до кінця тижня заступнику директора департаменту Олександру Нефьодову, аби той звільнився за власним бажанням. Я предложил господину Нефедову до конца недели уволиться самостоятельно. Не знаю, уволится он или нет, но даже в том случае, если он не уволится, там есть достаточно причин для того, чтобы его уволить. Я считаю, что это ненормально, когда согласовываются такие вещи, особенно зная позицию городского головы и городской власти. Поэтому посмотрим, что изменится после этого. Работа департамента архитектуры, как повлияет увольнение этого человека на работу. Если будет продолжаться разного рода беспредел, значит, будем искать нового главного архитектора. Позиція проста. Крапка у справі імпічменту. 19 серпня Верховний суд України постановив, що депутати діяли незаконно, відстороняючи міського голову Олександра Сінкевича з посади. Верховний суд є 3-ю і найвищою інстанцією, що приймає таке рішення, і оскарженню воно не підлягає. Нагадаємо, за так званий імпічмент депутатський корпус проголосував на сесії 5 жовтня 2017 року. Відновитися на посаді мерові вдалося за півроку. І з тих пір окремі депутати намагалися оскаржити це в судах. Сам Олександр Сінкевич іншої розв'язки судової тяганини і не уявляв, та шкодує лише про втрачений час. Ті самі півроку, коли місто зробило крок назад. За це час багато проєктів, які ми починали, отодвинулись назад. Это проекты и по троллейбусной линии, и это проекты и по европейским деньгам, и проект с Европейским инвестиционным банком, и проект с ЕБРРом. Мы еще тогда могли приобрести вот эти троллейбусы, про которые ведем сегодня речь, и которые надеемся провести до конца закупку, до конца этого года. Мы еще тогда могли продолжить проект по Европейскому инвестиционному банку и продолжить получить деньги на модернизацию наших канализационных систем. И еще много других проектов, которые из-за того, что они тогда не были доделаны, как проекты Сенкевича,
мы еще выгребаем эти проблемы по сегодняшний день. Вот только буквально вчера общался по 5-8 музыкальным школам, когда заблокировалось там финансирование, и сегодня до сих пор разбираемся с этими проблемами. Поэтому проблемы, которые создали депутаты для города, я думаю, каждый из них, ну, многие из них уже это поняли, и решение вчерашнее было еще одним доказательством того, что это было как минимум нелогичным решением. Всеми вопросами подготовки. Спасая подвал, жильцы вычерпывали канализацию, для того, щоб каналізація не розповзалась по всьому підвалу. Старша будинку у проспект Героїв України, 77А, пані Любов із жахом згадує ті часи, коли її багатоповерхівку, де вона мешкає, обслуговували ЖЕКи. Застарілі комунікації, ніхто не лагодив, були проблеми із каналізацією. У 2018 році за цією адресою стала до роботи керуюча компанія «Місто для людей Миколаїв». Відтоді місцеві жителі зіткнулись з полегшенням, адже побачили позитивний результат. У нас вже було 5 компаній всяких. Вот. Но это единственное, которые действительно качественно работают. У мене взагалі з ними проблем немає. Побачили, що компанія «Місто для людей Миколаїв» якісно та професійно обслуговує будинки і жителі сусідньої багатоповерхівки. Адреса – проспект Героїв України, 75Б. Також навели лад біля під'їздів, завезли чорнозем та висадили берізки. У нас змінялися управляючі ті, і соляний був, і північний був. І коли звертаюся до якоїсь із служб, то завжди проблема. То денег нету, то по плану нету, коротше, були одні проблеми. З приходом «Місто для людей» я таку службу ще не бачив, щоб позвонили, і ну, 20-30 хвилин вони вже тут. І вони мені пісень військових не співають, що у нас цього немає, цього немає. Вони приступають до роботи і працюють. Серед пріоритетних завдань фахівців компанії «Місто для людей Миколаїв» – виконання аварійних заявок. Чергують бригади, працюють цілодобово. Так, на будинку по проспекту Героїв України, 75, це три поверхівка, ливнівки не чистили роками. Найкраще підтвердження цього факту – зазеленіло деревце у самісінькій трубі. За допомогою автодрабини недолік усунули. Відтак, під час дощів дах та стіни не будуть затікати. Не жалітимуться тепер і жителі верхніх поверхів будинку по вулиці Новоодеська, 38. Тут вічна проблема із затіканням даху вирішилась миттєво. Поклали 240 квадратних метрів сучасного покриття. Ми зараз кроємо бікрайластом. Це один з нових матеріалів, который себя показал в хорошем отношении, он не пропускает воду и срок гарантии 10 лет дает. Ну, фирма-производитель, но мы стараемся тоже придерживаться всех технологий. Тим часом триває підготовка до нового опалювального сезону. Там, де є системи центрального опалення, проводяться гідравлічні іспити. В рамках поточного ремонту замінюють запірні арматури, труби та проводять теплогідроізоляцію мереж. З майже 500 багатоповерхівок, які обслуговує компанія «Місто для людей Миколаїв», готові до зими 80%. У тих, що залишились, на тепер тривають підготовчі роботи. На Миколаївщині тривають жнива. В облдержадміністрації повідомляють, що станом на 20 серпня місцеві аграрії завершили збір ранніх зернових та зернобобових культур та розпочали зібрання пізніх, зокрема соняшнику, сої, проса, гречки та кукурудзи. В цілому намолот зернових становить більше 2,5 мільйонів тонн. Разом з цим сільгоспвиробники розпочали посів озимого ріпаку під врожай наступного року. Символ дружби та єдності в Миколаєві. На восьмому причалі урочисто відкрили новий арт-об'єкт – скульптуру румунського художника Богдана Раці «Middle Way», більше відому широкому загалу як «Синя рука». Мені дуже приємно, що ми сьогодні стартуємо Дні сучасного мистецтва в Миколаєві. Це великий тримісячний проєкт, який відбуватиметься восени в Миколаєві, саме з цього. Йдеться про руку, що символізує дружбу, символізує комунікацію між людьми та вітання. Символічним є і вибір кольору. Блакитний обрано не випадково. Це колір надії, колір миру та неба. Його ви знайдете на прапорах Румунії, України та Євросоюзу. Синя рука – пересувна споруда, пам'ятник встиг побувати в Великобританії, Португалії, а в Україні, встановлений в столиці, викликав неабиякий резонанс. Неоднозначно ставляться до скульптури і в Миколаєві, та сподіваються організатори заходу і представники влади, резонансність не вплине на збереження зразка сучасного мистецтва. Я хочу поблагодарити зарані миколаївців за те, щоб вони сьогодні цей арт-об'єкт зберігали в красоті, чистоті,
и больше с ним фотографировались и распространяли в соцсетях, а не занимались какими-то глупостями, которые могут прийти им в голову. Я хотел бы поблагодарить всех вас. У меня очень важно было бы, что сегодня в Николаеве пришли люди, которые показали, что Николаев – это не только индустриальный город, не только портовый город, но и город, которым интересуются культурой, пропагандируют культуру, в том числе і современну культуру. Румунська делегація закликала містян популяризувати мистецтво та робити селфі на фоні пам'ятника з хештегом «Сіняє рука». Відкладати до останнього, якщо маєте такий намір, не варто. Скульптура згодом продовжить свою мандрівку. І коли саме покине місто – невідомо.